На Львівщині ході оперативних дій затримано агента російських спецслужб. Ним виявився представник криміналітету. Раніше засуджений за вчинення тяжких злочинів, він перебував у місцях позбавлення волі на тимчасово окупованій території, де і був завербований. За завданням спецслужб РФ, агент мав збирати розвіддані, у тому числі щодо місць дислокації і переміщення українських військ і геолокації стратегічно важливих об'єктів. Для цього зловмисник, нібито з власної волі, попросив перевести його до однієї з українських виправних установ, де відбував ще кілька місяців покарання, а згодом залишився на підконтрольній українській владі території щоб виконувати завдання своїх російських кураторів.